Важливим є питання, насправді, що далі для нас, для цілої країни. Я думаю, ніхто з студії зараз не заперечить. Нам важливо дізнатися правду. Так? Ми маємо досягати цієї правди. І от мені цікаво, зовсім скоро відновиться парламентський сезон. Яким чином в Верховній Раді будуть спілкуватися на цю тему? Що має держава вимагати в цьому розслідуванні? Сьогодні з'явилася інформація, що керівник Ірану пообіцяв Зеленському максимально відкрите розслідування. Так, як наша держава мала би наглядати за цим розслідуванням? Які кроки має робити? Пане Олеже Синютко, до вас запитання. Ваша позиція. Передовсім, напевне, треба висловити велике співчуття родинам загиблих, тому що це чиясь дитина, і батько, мати ховають чи думають, як вони поховають свою дитину. Це чиїсь батько, який приїде до своєї родини, до своєї сім'ї, якого проведуть в останню путь. Це насправді є величезна, в першу чергу, родинна трагедія. І тут, напевне, треба в першу чергу біль рідних, біль близьких людей поставити на перше місце, тому що цих людей ми точно ніколи вже не повернемо. Але, звичайно, що це є велика трагедія для української держави, тому що знову новини про Україну йдуть в негативному контексті. Знову світові новини про Україну йдуть з великим знаком мінус. І знову до України привернута увага, пов'язана з величезним горем, з величезною трагедією. І знову про Україну будуть в світі говорити в контексті негативних новин. Це є величезна трагедія для всієї української держави. І ці трагедії, трагедії особисті і трагедії загальнодержавні, загальнолюдські, вони, на превеликий жаль, знову в нашій країні накладаються, і ми так будемо виглядати ще довгий період часу у всьому світі. І це, напевне, потребує великого згуртування нації, великого згуртування всіх людей, незалежно від політичних переконань, незалежно від політичних поглядів. Якщо ми будемо зараз разом, то точно ми будемо сильні. Якщо ми будемо разом, то менш болючіше, якщо можна так сказати, ми переживемо цю трагедію. Але я переконаний, що це накладеться ще і треті, вже, власне, політичні речі, тому що пан Юрій дещо злукавив, коли сказав, що президент Зеленський миттєво відлетів. Насправді це не так. Трагедія сталася вчора зранку, а президент прилетів уже сьогодні о пів на четверту ночі. Ну, а не треба бути великим фахівцем в льотній сфері, щоб знати, щоб з Тегерану летіти 5-6 годин. І зрозуміло, що це ще буде багато запитань, так само, як буде багато запитань до цих двох рейсів, які летіли з Москви через Оман і з Києва через Оман, ці літаки, які перетиналися саме в Омані. Я думаю, що, на превеликий жаль, на цю велику загальнородинну, загальноукраїнську трагедію будуть накладені ще політичні відбитки. Я не хотів би сьогодні, коли тіла ще не віддані землі, коли тіла ще навіть не повернулися додому, говорити про цю політичну частину. Сьогодні треба співчувати рідним, треба розуміти близьких і треба гуртуватися, тому що це наша країна, це Україна, це наша земля і це трагедія всієї держави.